все, що я розслідувала, все, що я писала в своїх статтях, це є правда. Розумієте, нинішній донецький клас, він виріс на крові. Він сміє і навіть любить вбивати. Розумієте, зараз в Верховній Раді серед партії регіонів є десяток людей, які під час були кілерами, замовленими кілерами. Знову таки, Янукович, його кар'єра чомусь дуже підозріла, почалася з вбивства Євгена Щербаня. Я просто впевнена, що якби Євген Щербань був живий, Янукович би зараз не був би президентом. Розумієте, я вважаю, що насправді це було пов'язано його звати за гибель цієї людини. І тому не випадково він в цьому намагався звинувати цієї судьби Тимошенко. Тому, головне, ви розумієте, що ми маємо справу з людьми, які не зупиняються перед собою, які насправді готові вбивати. Знов-таки, Віктор Янукович розважається в своєму мисливському маєтку під суполуччя. Розважається тим, що перед ним виганяють тварин, і він просто вбиває на війні, стріляє десятками. Це людина, яка розважається з крові. Тому я вам скажу, наша боротьба насправді є важкою. Однак, наша боротьба є визначеною. Саме Бог, саме перемога. Чому? Тому що ми збираємося сьогодні мені. Тому що через Майдан пройшло мільйони. Вони ніщо проти такої сили. Насправді. Єдина наша проблема, що ми збираємося так тільки на вихідні. Але ми не повинні, ми вже зараз повинні усвідомити, що це наш вирок буде, якщо ми дамо йому продовжити керувати країною в 15-му році. Якщо він буде готувати до спадку свого сина. Тому ми повинні зараз налаштуватися, що це наш дуже відповідальний місць. Ми мусимо вже зараз вирішити, чим ми можемо заради цього пожертвувати цій боротьбі. Вже зараз для себе прийняти рішення, де ми будемо попереду, всередині, чи ззаду забезпечувати масою, але вже зараз вирішити і розуміти, що якщо щось відбувається, ми повинні всі як один летіти. Ми повинні захищати своїх. Ми повинні все можливо робити, щоб захищати своїх, щоб не вбивати Банкові і запускати серед нас теми, які нас роз'єднують, які роз'єднують наш Майдан, які роблять їхній розпору. Ми повинні розуміти, що все, що вони роблять, це насправді брехня, що вони звикли з нами розмовляти тільки мовою розводем, як котят. Ні, це є війна. Це є окопи, з якої ми, народ України, якому важлива ця країна, якому важлива демократія з однієї сторони, а бандити, вбивці, люди, які грабують цю країну мільярдами доларів, вони з іншої сторони. Не може бути домовленості. Ми повинні зараз готувати себе до серйозного бою. Тому що Янукович так просто не здасть владу, це зрозуміло. Але в нас є важливий негативний момент. Це вибори 15-го року. Ми домовлялися, що лікар іде, я перепрошую, Танечка. Ми домовляємося, ви бачите, скільки людей присутні на Майдані. Ми робили один раз інструкцію, нам казали медики, як краще робити. Ви розумієте, поки лікар дійде, потім людину все одно треба виводити звідти. Тому не лікаря до вас, а робіть коридор, і хто біля тієї людини коридорчиком проводять то, якщо ближче до тої частини Майдану, там є швидка. З іншого боку, значить туди не треба лікаря направляти до середини. Домовилися? Продовжуємо. Насправді наш ворог слабкий. Хто зараз за ним стоїть? Які наняті за гроші тітушки? Які зверху, знов-таки, я впевнена, що не... Щодо переривання трансляції, то у нас генератор був здох, і зараз його запустили, все нормально. Міліція, київська міліція, вона в більшості з народу. Час працює на нас. Він стає слабішим. Але ми повинні гартуватися. Ми повинні себе готувати до того, що в якийсь момент ми повинні мобілізуватися всі. Ми повинні готувати себе до того, що ми повинні рішити.
Шановна громада, серед нас є наші автомайданівці, які дуже дієві. Я прошу одного з його лідерів, Дмитра Поматова, до слова. Слава Україні! Слава! Автомайдан разом з вами! А зараз ми підготували звернення від Автомайдану до вас. І мені випала велика честь донести це звернення до вас сьогодні. 22 листопада у нас вкрали надію. 30 листопада на Майдані пролилася кров. А три дні тому нас вкрали свободу та зґвалтували Конституцію. Злочинна влада на коліні прийняла закон про фактичну заборону Автомайдану та Євромайдану. Заборонити вони хочуть протестувати всім вільним людям. Завтра вони будуть забороняти нам дихати. Я скажу дуже просто. Ми не хочемо бути рабами. Ми готові піти в останній бій. Я звертаюся зараз до лідера опозиції, які стоять поруч зі мною. Панове, нещодавно Автомайдан закликав вас визначитись з єдиним кандидатом у президенти і об'єднати зусилля усіх навколо нього. Ми досі не почули відповіді. Але зараз це вже не актуально. Тому що зрозуміло, що ніяких чесних виборів через рік не буде. Вони просто призначать нам того ж самого зека на другий строк. Нам вже не потрібен єдиний кандидат в президенти. Але нам потрібен лідер. Лідер опору. Негайно. Тому що це вже не протести. Сильною силою нашим майбутнім. Тому ми просимо Єлизавету Щебетильнику до слова. Слава Україні!
фактично прирівняли нас до тієї ситуації, яка є сьогодні в наших сусідів в Білорусі. Але ми, молоді українці, не хочемо жити в країні, де для того, аби виїхати за кордон, нам треба отримати дозвіл від ректора чи міністра освіти. Ми вважаємо, що це є ненормальне і непристойне. Ми є вільними людьми. І ми вимагаємо відміни цих антилюдських законів України. І тому ми сьогодні звертаємося до кожного, хто сьогодні на Майдані, до кожного, кого тут немає. Ми маємо дізнатися від малого до великого, від Львова, Луцька до Луганська і до Донецька. Це більше не питання того, хто стоїть на Майдані. Це питання кожного з нас. Бо фактично сьогодні нам оголосили, що кожну людину в цій країні можна закрити в тюрмі, незважаючи на те, що вона робить. І ми віримо в те, що ми маємо повне право. Нарешті ми почули першу конкретну пропозицію від Булатова, що нам не потрібні політики, нам потрібен лідер. Ось, але його чомусь дуже швидко посунули від мікрофону. Почуємо, що нам скажуть наші політики. Поки що знову бла-бла-бла розпочалося. До перемоги, вперед і кудись далі. Дякуємо, Єлизавета, і все студентство. Давайте подякуємо активній позиції студентів України. Насправді від студентів дуже багато залежить подальша наша боротьба. Шановна громада, прошу до слова чергового відповідального координатора ініціативної групи 1 грудня, одного з засновників Києво-Могилянської академії В'ячеслава Бриховецького. Дорогі співвітчизники, дорогі українські народи, сьогодні, як ніколи, за всю довітню історію України ми повинні усвідомити, Україна в небезпеці. І не тому, що прийняті одні папірці, вони йдуть шляху, які не матимуть ніякого для нас значення, а спробую заборонити не наші свободи, а заборонити нас, заборонити український народ. Ініціативна група 1 грудня глибоко обурена діями так званої, вже можна сьогодні говорити, влади, яка своїми антиконституційними діями, своєю антиконституційною метушнею поставила себе поза закон. Ми вимагаємо виборів чесних. Не можна сьогодні казати, що виборів не буде. Це є шлях нашої перемоги. А для неї треба багато працювати. Кожен з нас повинен не лише прийти на Майдан і виступити в цьому солідарність. Він повинен переконати інших людей в тому, що наш шлях, шлях до свободи, до Європи, до гідного життя, не зупинити. Ми переможемо і єдності, мудрості, здутованості, і вірі в цю перемогу є запорука того, що це відбудеться. Слава Україні! Шановна громада, зараз запрошуємо до слова. Ви минулого віччі були свідками, що громадські діячі, лідери опозиції делегували Бориса Тарасюка на Сенат, Конгрес Сполучених Штатів Америки. І ми просимо зараз Бориса Тарасюка до слова. Вітаю вас, дорогі друзі! Минулої неділі ви, народне віче, делегували мене до Сполучених Штатів для участі в слуханнях, сенатські слухання щодо України. Я виконав ваше доручення. Минулої середи і четверга разом з народним депутатом від Свободи Осуховським ми були в Вашингтоні. Що я вам можу сказати коротко? Сенат Сполучених
Сполучених Штатів Америки в своїй резолюції 8 січня і під час цих слухань підтвердив свою підтримку вам, Євромайдан. Сенат Сполучених Штатів Америки підтримав мирний Євромайдан. Сенат Сполучених Штатів разом з вами. Це те, що я хотів сказати. Додам до цього, що під час слухань сенатори, незалежно від того, чи вони відносяться до республіканців, чи до демократів, але вони однозначно висловились на підтримку українського демократичного мирного Євромайдану. Дорогі друзі, хочу сказати, що від вашого імені я передав послання від Народного віча, яке прийняло рішення про делегування мене, і в цьому посланні містяться конкретні пропозиції щодо конкретних бандитів цієї влади, починаючи з головного бандита Віктора Януковича. Сенат Сполучених Штатів Америки готовий до прийняття рішення щодо запровадження санкцій до тих, хто винний в побитті і відданні наказів про побиття мирних демонстрантів. І це дуже важливо. Від того, я хочу скористатися цією нагодою і передати вам вітання від українців Америки, які об'єднані в Український Конгресовий комітет Америки. Саме вони брали активну участь в підготовці цих сенатських слухань, і саме вони заполонили майже повністю приміщення Сенатського комітету закордонних справ. Дорогі друзі, хочу вам ще раз сказати, що демократична Америка, Сполучені Штати Америки, Сенат Сполучених Штатів Америки і Українська громада Америки разом з нами. Слава вам! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Борису Івановичу, Тарасюку. Шановна громада, зі зверненням і до українського народу, і до всіх силових структур, маю честь запросити до слова адмірала Ігоря Тенюха. Слава Україні! Героям слава! Маю велику честь зачитати звернення Народного віча до офіцерів, сержантів, рядових Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України. Народний віч звертається до офіцерів сержантського складу, рядових співробітників правоохоронних органів, а також до контрактників Збройних сил України із закликом у разі розгортання силового сценарію і надходження злочинних наказів про застосування зброї проти мирних громадян не дати використати себе владі для встановлення в Україні диктаторського режиму північно-корейського зразку. Влаштований нинішньою владою державний переворот приречений на провал. І станеться це швидко. Якою ціною, чи вдасться чинній владі втягнути країну в силове протистояння, поставити під загрозу життя мирних людей, залежатиме в тому числі і від вас, командирів і від цих силових структур. Для нинішньої влади провокації, силові дії, ризик життю мирних громадян цілком прийнятна річ для довічного спорядження при владі новоявленого східноєвропейського диктатора. Заради злочинної мети вони готові запрямувати ваші руки кров'ю, вашу честь включати у життєвій ганьбі. Ми звертаємося також до військовослужбовців строкової служби внутрішніх військ, яких влада сьогодні активно використовує проти мирного протесту у столиці країни. Вам, молодим, жити у цій країні, яку ви, повернувшись після закінчення строкової служби, до своїх родин не впізнаєте і жахнеться. Тоталітарні закони вже сьогодні стосуються ваших рідних,
обмежують їхні права і свободи, а завтра режим поневолить і вас. Тому ми закликаємо виконати свою військову присягу, яку ви урочисто давали на вірність тільки українському народові, а не очманілому режимові, який критично помилився, повіривши у власну всемогутність і безкарність. Разом ми переможемо, армія, флоти, Збройні Сили з народом. Ми переможемо, тому що Україна для нас понад усе. Слава Україні! Слава! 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 Ми просимо, щоб армія, щоб працівники прості силових структур зрозуміли, що вони давали присягу українському народу. Правда? Шановна громада, прошу до слова Віталія Кличка. Слава Україні! По-перше, я хочу привітати всіх зі святом. Свято Великодня. Я це свято ми зустрілися тут в нашій боротьбі. Боротьбі і сьогодні Україна єдина, як ніколи. Єдина в нашій боротьбі. Проти сьогоднішньої власті. Прагнення не допустити диктатуру. І в цій боротьбі об'єднались і Київ, і Донець, і Запоріжжя, і Львів. Вся країна об'єдналась. Ми хочемо жити в вільній країні. Я звертаюся до кожного з вас. Сьогодні дуже важливий момент. Янукович та його прислужники хочуть красти у нас країну. 120 регіоналів у парламенті підняли руки, і влада оголосила поза законом у всіх громадян і їх права. Так не буде. Ми цього не допустимо. Першу чергу народу, і його повинно захищати.
Сьогодні питання. Переможе Янукович чи Україна? Переможе Янукович чи Україна? Україна переможе, тому що ця Янукович зі своїм купкою людей зібрались приватизувати країну. Ми вийдемо. І ми це доведемо. Нас більше стало. І ми стали за свої права. І тому ми зможемо перемогти. Ми будемо це доводити. Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, високодостойна українська патріотична громада. Ця банда кілька днів тому назад в українському парламенті остаточно знищила парламентаризм в державі. Ця банда декілька днів назад показала, що влада в Україні узурпована повністю одним кримінально-олігархічним кланом на чолі з Януковичем. Вони знищили народовладдя і усі норми і принципи вільного волевиявлення. І саме через це ми з вами повинні дати оцінку тому, що сталося у Верховній Раді України. Ми говоримо, що ці закони, а насправді це не закони, це закони. Оці закони, які вони зараз працюють, що нібито ухвалили у Верховній Раді України, вони є нелегітимними. Вони ухвалені всупереч Конституції України, вони ухвалені всупереч законам України, вони ухвалені всупереч українського регламенту. На кожному кроці були порушення. Ці закони не обговорювалися в комітетах. Не було відповідних рішень комітетів. Не було можливості депутатам обговорити ці закони в парламенті. Врешті-решт, ніхто не давав ніякого права. Десь там, як щурі, позаховувалися керівники парламенту, Рибак, Калєтнік, під балконом і щось там виговорювали в мікрофони. Це грубе порушення законів і Конституції в Україні. Ніхто не давав права олійнику, депутату від партії регіонів, душці і перебіжчику очолювати комісію лічильну і оголошувати, як пальцем з неба, результати 235-235. Кожен закон ухвалювався протягом 38 секунд. Не було першого читання, не було другого читання, не було третього читання. Все це свідчить тільки про одне. Ці закони ухвалені нелегітимно. Ці закони ухвалені неконституційно. А що це значить? Це значить, що ми їх не визнаємо. І ми не повинні їх виконувати. Це не конституційні нормативні акти. Тому це мають знати усі. Має знати народ, має знати влада ця бандитська і має знати світове співтовариство. Шановне товариство, брати і сестри українці, для того, щоб ми не боялися, для того, щоб люди були впевнені, що виконання цих законів – це не є злочин, а навпаки – виконання Конституції України. І я вам зараз зачитаю ті статті Конституції нашої держави, які дозволяють не виконувати ці бандитські закони. Перше – стаття 3 Конституції. Людина, її життя і здоров'я, честь, недоторканність і безпека визнаються в
сьогодні найвищою соціальною цінністю. Слухайте, ні, права на свободу людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість держави. Утвердження забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 5 Конституції нашої чинної говорить, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народу і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Наші права і свободи людей в Україні цими законами були порушені. Саме тому вони втрачають конституційну цінність, ми їх не визнаємо. Ніхто не може узурпувати державну владу. Так каже 5 стаття Конституції. Третє. 8 стаття Конституції. Цитую. Конституція має вищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Ці закони не відповідають Конституції, тому ми їх маємо право не виконувати. І нарешті, 22 стаття Конституції. Конституційні права та свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. Шановні товариші, лідера! Лідера! Не визнаємо ці закони, ми їх виконувати не будемо. Їх будемо саботувати, і в тому є зараз наше основне завдання. На кожному рівні, чи в Києві, чи в області, чи в районі, чи в селі, чи в місті, ми маємо саботувати виконання тих законів і працювати владу, яка собі дозволяє виконувати ті закони. Ті чиновники, які будуть виконувати ті закони, мають бути оголошені поза законом і поза Конституцією. І якщо вони думають, ті, які ухвалювали закони, президент, який зразу на другий день підписав той закон, Рибак, голова парламенту, який не мав права відразу його підписувати аж через 2 дні, а підписав через 2 години, рано чи пізно їм доведеться за це відповідати. Я вам приведу приклад. Сьогодні в Польщі і в Литві судять тих представників спецпідрозділів ОМОНу, які 25 років тому назад били людей. 25 років пройшло, але їх знайшли і сьогодні посадили на лаву підсудних. І хай знають усі, ті парламентарі, ті, хто підписували, ці закони незаконні, вони не конституційні. Відповідно, їм доведеться рано чи пізно за них відповідати. Ну а ті абсурди, які вони понаухвалювали, ви вже очевидно знаєте. Ну, не їздити більше 5 машин в колоні. Ну, більш дурнішого трактування уявити собі не можна. Ви знаєте, як хлопці в Хмельницькій області подали до міліції заяву, суботу ми їдемо в баню, нас буде більше як 5 машин. Дайте нам супровід, а в бані на вході більше як 10 людей, то приставте нам міліцейський наряд. А оскільки ми в баню їздимо кожної суботи, то просимо нашу поїздку в баню нести календарний план, не кишенько розвідчувати міліцей. Оце треба робити, товариство, на кожному кроці. В кожному селі, в кожному районі доказувати абсурдність законів. 5 машин не можна в кортеж збиратися. Та я мовбовик вже на 20 років наїздив тим кортежом. І то тільки за останні 2 дні. Але там є ще небезпечні закони. Ви знаєте, що вони узаконили, так вони собі думають, видання зброї так званим мажорам. Тобто віточка всіх тих суддів, прокурорів. Мало того, що народ сьогодні страждає від їхнього свавілля. Вони людей машинами збивають. Вони батареї на спини людям прив'язують, топлять в озерах. А сьогодні їм вже зброю дозволили носити. Оце те, що вони понаухвалювали. Та ще й
знаєте, для того, щоб захистити родину судді, вони передбачають, що можна їх сховати, знаєте, де в тому числі? В дитячих дошкільних закладах. Тобто вони тілами діток, які в дитячих садках хочуть захищати свою бандитську владу. Оце їхні замови. Я вже не говорю про інші порушення прав і свобод людей. Наступне, товариство, вони ухвалили рішення про те, що всі ті беркутівці, всі ті негідники, які сьогодні собі дозволили піднімати руку на мирних людей, всі вони звільняються від кримінальної відповідальності. Це ганьба тій владі. Бану! Гей! Бану! Гей! Бану! Гей! Бану! Гей! Бану! Гей! Але що важливо? Важливо є найважніше. Те, що вони тими законами що показали? Що вони нас бояться. Що вони бояться наших дій. Вони бояться пікетів своїх помешкань. Тому вони це заборонили. Вони бояться наметів, тому вони це забороняють. Вони бояться конкретних кроків, які ми з вами робили протягом останніх 2 місяців. Що це значить? Значить те, що ми робили вірно. От вам і план дій. Хочете його? Оце і є план дій. Нам треба продовжувати робити те, що ми робили. Нам треба блокувати, нам треба пікетувати, нам треба створювати нестерпні умови для тієї влади. Та вони цього бояться, товариство. Правильно? Будемо продовжувати. Будемо добивати ту гідро. Ганьба тій банді, а разом мусимо перемогти, бо разом ми. Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Крім того, товариство, ця банда своїми діями поставила себе поза законом. Ця банда задемонструвала, що влади законодавчої в Україні немає. Вона не слухає народ і виконавчу найвищу владу, уряд не відправляє у відставку. Президент зганьбив себе підписуванням цих законів. Значить, ми маємо розпочати негайно процес формування народних органів влади, Народної ради, Народного уряду, Народного міського голови Києва, Київської місцевої влади. І в цьому мають полягати наші подальші дії. Для того, щоб легітимізувати цю майбутню нашу владу, народну владу, справжню владу, владу, яка буде жити одним диханням з людьми, владу, в якої серце буде битися разом з серцями мільйонів українців, ми розпочнемо процес її легітимізаціями шляхом збору підписів. Ану скажіть! Беремо мільйони підписів в підтримку народної влади. Починаємо цей процес. Ми ту банду дотиснемо. Ми маємо її дотиснути. І не думайте, що вони такі сильні. І не думайте, що те, що вони так нахабно, антиконституційно собі дозволили в парламенті показати нібито, як вони думають, свою силу. Насправді це демонстрація слабкості. Це є їхня агонія, бо вони на весь світ показали, що їм плювати на закони. Для них один закон – це є бандитські поняття. А ми потребуємо, ми вимагаємо справедливості, чесності. Ми вимагаємо, щоб держава Україна була державою, де буде панувати право. Так, товариство? Оце і є наші подальші дії. Влада хоче нас розколоти. Влада хоче нести сум'яття в Майдан. Влада хоче, щоб енергія людей була спрямована на боротьбу між собою. Оце ми навіть в деяких моментах сьогодні спостерігаємо. А енергію вашу треба спрямувати в єдину.
єдиному розумі проти цієї банди, а не виясняти тут, на Майдані, стосунки. Так, товариство? Ні провокація, ні всяким гнидам, які хочуть тут розвалити Майдан, ні всяким негідникам, які підспівують сьогодні Банковій, завдання якої розігнати Майдан. Не дамо і обов'язково переможемо. Ми українці, ми на своїй Богомданій землі, і звитяга буде за нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава! Не хочуть, щоб ми в касках ходили, ми всі прийдемо. Не хочуть, щоб ми в масках ходили, ми всі прийдемо. Не хочуть, щоб ми ходили зі смолоскипами, всі прийдемо. Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Слава! Танцевать! Шановна громада! Власне, на нас надходять і приємні інформації. Ми сьогодні згадували, що в Севастополі деякі міліціонери вийшли і пікетують з гаслами «Ми проти Януковича! Не кидайте нас на них!» Слава Богу, що є міліції, ті люди, які усвідомлюють, що зараз та межа, за якою немає повернення. Не потрібно зараз використовувати виключно силові структури, прикриватися ними, а самим тікати десь і чекати, щоб ми з вами йшли на озброєне, а ті відділяли по команді вогонь. Не кидайте силові структури на власний народ. У нас немає жодних етнічних протистоянь. Ми великий соборний український народ Батьківщини! Ми з вами люди великої сили і вільного духу. З нами так не йде, як в тих країнах, про які нам згадують, що нас перетворюють на Північну Корею, на Білорусі, на Росію. Нам один цар-батюшка не є указом. Так чи ні? Наші демократичні цінності сягають сивої давнини. Ми з вами здавна мали раду. Раду, яка вирішувала наше майбутнє. Це сидить в нас в крові. Ми не будемо коритися одному царьку-батюшку. Більше того, що зараз ще й не він керує, а всі команди йдуть з Кремля! Ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Ми не раби! Ми маємо благословіння нашого патріарха Богомира Гузара, який з духовного і віруючого Бога, Богу нашої нації, яка є духовною і з вірою завжди. Але він також вказує на те, що коли на нас ідуть зброєю, коли на нас іде банда і чинить силовий тиск, то кожен з нас має право боронити свою родину. Кожен з нас має право боронити цю землю, за яку гинули наші діди-прадіди, які пережили національне нищення, які пережили війни, голодомори і репресії. Ми нація, яка не може дозволити зараз купці з граї банди, щоб просто по вказівці не можна дихати, жити, говорити, стати і виконувати їхні накази. Ми вільний народ, і ми не будемо коритися! Ми маємо право захищати свою землю, свій народ, свою родину, і ми будемо це робити! Шановна громада, я прошу до слова Арсенія Яценюка!
за границу втроем. Слава Украине! Я не буду вам розповідати про те, що відбулось. Кожен з нас це добре знає. Я хочу дати вам відповіді на два питання, які лунають тут на Майдані. Перше, план дій, і друге, про лідера. Плану дій. Верховна Рада України після ганебного голосування, яке відбулось декілька днів тому, втратила свою легітимність. А тому ми повинні створити Народну Раду з числа опозиційних депутатів Верховної Ради України та місцевих рад. Народна Рада повинна представляти інтереси українського народу. Тому перше рішення – створення Народної Ради. Це підтримується? Друге – Народна Рада повинна отримати легітимність від українського народу. А саме тому ми розпочинаємо народне голосування про, перше, недовіру і відставку Віктора Януковича. Друге, підтримку повноважень і підтвердження повноважень Народної Ради України. І третє, про формування нової Конституції України. Жодного разу в українській сучасній історії народ України не писав нашу Конституцію. Ми творці нашої держави. Ми оголошуємо про створення конституційних зборів. Український народ починає писати свою українську Конституцію. Перший етап до повернення до народовладдя. Віктор Янукович вкрав Конституцію у 2010 році, коли його продажні судді наділили його повноваженнями, яких він не мав на момент обрання. Тому наше четверте завдання – повернення до Конституції 2004 року. Ні диктатору України! Далі про вибори. Вони не дають можливість провести вибори в місті Києві. В Києві немає мера, в Києві немає депутатів місцевих рад. Ми починаємо народне голосування по обранню Київської міської ради і мера Києва. Владу народу! Владу! Народу! Владу! Народу! Владу! Народу! Далі. Ми, користуючись нашими законними повноваженнями, звертаємось до всіх органів місцевого самоврядування створити загони народної самооборони в кожному місті, в кожному селі, в кожному районі, боротися з злочинністю і корупцією, як дає нам це можливість робити закон і українська Конституція. Після створення Народної Ради України повинен бути створений народний уряд, уряд народної довіри, який буде здатний привести країну до Європейського Союзу, який зупинить диктатуру Віктора Януковича, який відновить наші конституційні права і свободи, і який буде дійсно урядом нашої країни, урядом Європейської України і урядом українців. Такий сьогодні наш план дій. Тепер, відповідаючи на ваше питання про лідера,
Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу, боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором. Наша єдність, наша спільна боротьба, от запорука нашого справжнього українського лідерства. Наші завдання сьогодні – продемонструвати єдність, продемонструвати рішучість і продемонструвати мудрість. Будь-хто, хто закликає до штурму адміністративних приміщень, також є провокатором. Розумійте, зайти в приміщення не означає отримати владу. Ми повинні з вами діяти, як справжня європейська, потужна і мудра опозиція. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, як країну привести нову демократичну владу. І ми знаємо основний рецепт, як це зробити. Ми разом, ми єдині, ніяких розкольників. Ми діємо виключно мирним шляхом, ми діємо злагоджено, і ми реалізуємо основну статтю української конституції. Влада в Україні належить народу! Слава Україні! Героям слава! 22 числа на День Соборності, на День Злуки ми з вами робимо велику українську ходу. Збираємось всі. Ми зневажаємо ці ганебні закони, а точніше так звані закони, які прийняті цією потворною партією регіонів. Ми їх не боїмося. На День Слуги ми демонструємо нашу єдність. Ми не даємо нікому можливості розколоти країну, а про це вони мріють. Ми не даємо нікому можливості усумніватися в тому, що ми єдиним поривом, єдиним духом, єдиним переможним походом змінимо цю владу, зробимо Україну європейською державою, притягнемо до відповідальності тих, хто знущався з наших прав і свобод. І разом переможемо! Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, для затвердження плану дій до мікрофона запрошуємо Олександра Дуржинова. Слава Україні! Місто Київ, народне віче, приймай наступне рішення. 16 січня фракція партії регіонів, комуністичної партії та деякі позафракційні депутати сфальшували прийняття низки антиконституційних законодавчих актів. Це відбулось порушення Конституції України, всіх норм регламенту Верховної Ради та процедур у відверто злочинний і незаконний спосіб. Без будь-якого вговорення та реального відсотку голосів в Україні відбувся державний переворот, спрямований на повалення конституційного ладу в державі, знищення основ народовладдя та парламентаризму. Згадані так звані закони суттєво звужують права громадян України на свободу слова і мирні зібрання та фактично ліквідують демократію в Україні. Стаття 22 Конституції України чітко визначає, що конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів
не допускається зводження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Окрім того, так звані закони про диктатуру протирічать статті 34 Конституції України, що гарантує право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Статті 39 Конституції України, що гарантує свободу мирних зібрань. У зв'язку з тим, ми, учасники народного віччя на Майдані Незалежності, вирішили, перше, не визнавати так звані закони, ухвалені 16 січня 2014 року, як юридично нікчемні та такі, що порушують Конституцію України. Друге, утворити Народну Раду як об'єднання народних депутатів України, членів опозиційних фракцій та позафракційних народних депутатів, які залишились на позиціях захисту демократії, конституційного ладу та парламентаризму. Відповідно до статті 5 Конституції України, доручити Народній Раді після підтвердження її повноважень українським народам сформувати вертикаль влади, починаючи з уряду народної довіри, який підтримує повноваження і затвердження тут на Майдані. Третє. Провести всеукраїнське народне голосування з наступних питань. Висловлення недовіри президенту Віктору Януковичу та його відставки. Висловлення недовіри тим народним депутатам, які 16 січня голосували за так звані закони про диктатуру. Підтвердження у конституційний та законний спосіб повноважень легітимності Народної Ради. А цей конституційний спосіб – це рішення народу України! Відновлення конституційного ладу в державі, унеможливлення побудови тоталітаризму та диктатури та повернення до Конституції України із змінами та доповненнями, які були внесені у 2004 році, яка була неконституційна та незаконно скасована. Третє. Утворити конституційні збори як орган для підготовки проєкту нової Конституції України, яка відображала новий, якісно усвідомлений суспільний договір між державою і громадянами та з метою забезпечення демократії, суспільної довіри та верховенства права, відновлення баланс між гілками влади, посилення місцеве самоврядування. Наступне. Провести народні демократичні вибори в місті Києва, Київського міського голови та Київської ради. Влада не хоче це робити, це зробимо ми з вами. Наступне. Звернутися до органів місцевого самоврядування щодо створення підрозділів муніципальної міліції та разом з ними створити загони народної самооборони, громадських об'єднань для участі в охороні громадського порядку та з метою забезпечення реалізації народного волевиявлення. Покласти на ці підрозділи завдання забезпечення громадської безпеки, боротьби з корупцією, організованою злочинністю, наркоторгівлею та підтримання проведення чесних, прозорих виборів. Далі, останній пункт, який ми зобов'язані разом виконати, це звільнити та провести повну реабілітацію
всіх політичних в'язнів, в тому числі Юлії Тимошенко. Друзі, я прошу, щоб ми разом підтримали цей план дій. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити руки. Проти. Утрималось. Рішення прийнято. Я впевнений, це рішення буде більшості українського народу, який реалізує своє право жити у власній країні, обирати свою чесну демократичну владу. Ми з вами забезпечимо рішення, яке прийняли разом в кожному районі, місті, селищі і селі. На базі створеного нами Всеукраїнського об'єднання «Майдан» ми будемо створювати виборчі комісії і комітети по організації всеукраїнського народного голосування і проведемо його в найкоротші терміни. Ми з вами почнемо пряме народовладдя з міста Києва, де будуть проведені чесні народні вибори, і в Київ кінці кінців отримує народну владу. Ми відновимо в Києві районні ради, які скасували ці бандити. Київ стане зразком для України, як проводити чесні, прозорі вибори. І останнє, друзі. Сьогодні велике свято. Саме сьогодні, цей день. Але 2000 років тому наш Господь Ісус Христос прийняв хрещення в Іорданії, показав нам всім приклад, що треба з себе змивати бруд перед тим, як іти на служіння. Служіння нашому Творцю, служіння народу. І ми з вами зобов'язані тут цей день сказати, ми змиємо бруд з нашої країни. Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Друзі, на банду написали сценарій. І вже стоять канали, готові знімати матеріал для вечірніх новин. Що це святий для українців день. Для всіх християн світу день. Ішли штурмувати урядовий квартал. І там вони зігнали всі свої сили Беркуту, внутрішніх військ, і чекають на цей штурм, щоб показати нашу агресивність в цей святий день. Але ми говоримо, ми не будемо грати за вашими сценаріями. Ми не вважаємо ваші закони чинними. Ми вважаємо себе господарями України. І 22 січня, через декілька днів, о 18-й годині, ми зберемось тут, День Злуки, День Соборності України, щоб разом потужним маршем прийти в центр міста Києва і показати, хто в Україні господар, а це ви, український народ. Слава Україні! Слава Україні! Шановний український народе, ті руки, які ми піднімали, і тих мільйонів українців по всій Україні, це не та горстка, сто чимось швиденько, які за пару секунд піднімали і рахували, чи навіть тих 200 голосів у Раді, це руки великого українського народу. І з цією силою ми виконуємо державний гімн України. Я думаю, ну прямо. Жили в мене в Україні, ні слава, ні горя. Жили в браття українці, усміхнеться доля. Ти ж наші борі.
ми бачили, як всі сприйняли про те, що треба почати з столиці України, з виборів і мати свого лідера і мера. Місто Київ заслуговує на це. Тут поруч є депутати, які знають, що таке довіра Києва і київського народу. Тут є Андрій Ільєнко, Олександр Бригинець. Я прошу Андрія до слова. Слава Україні! Товариство, сьогодні ми почули чіткі позиції плану дій, які ви підтримали і проголосували. І одним з базових пунктів нашого плану дій є формування повністю легітимної народної влади в місті Києві. Ми почнемо з столиці, тому що столиця – це серце країни, це серце Майдану, і ми маємо усвідомлювати, що якщо ми покажемо приклад саме в Києві, то тоді вся країна буде думати і розуміти, що тут відбувається справжня зміна влади. Товариство, ми повинні провести не просто декларацію, не просто заявити про це. Ми повинні провести повноцінні народні вибори до Київської міської ради, Київського міського голови і районних рад. З реальною конкуренцією, з висуненням кандидатів, щоб кожен міг виставити свою кандидатуру. Ми повинні організувати виборчий процес, виборчі дільниці. І потім кожна людина, кожен киянин повинен буде прийти і проголосувати. Товариство, ми готові будемо потім прийти і прийняти участь в цих виборах. Ми готові будемо зробити це таким чином, щоб ми всі сказали, що це є легітимне голосування. Товариство, і таким чином ми будемо діяти в усіх інших сферах. Нам треба розуміти, що після 16 числа у нас в країні немає жодного легітимного керівництва. Ми бачимо, що це є сміховисько узурпатор. По суті, він був державний переворот. І в цих умовах ми повинні наповнити реальним змістом і реальною легітимністю нові народні органи, які будуть брати на себе відповідальність, які будуть представляти інтереси місцевих громад і всієї нації. Товариство, важливо не просто зайти в якесь приміщення, тому що від того, що ми зайшли в приміщення профспілок, ми не керуємо зараз профспілками. Важливо, щоб реальна влада і реальна легітимність належала Майдану. А приміщення, в якому воно буде знаходитися, це не вирішальне питання. Вирішальне питання – це мільйони і мільйони людей, які будуть висловлювати свою підтримку. Чи своїм підписом, чи своїм голосом, чи своїм виходом на вулиці. Оце є головне. Тому, товариство, я знаю, що тут зараз більшість киян. Я є представником саме Києва у Верховній Раді і інші депутати від Києва. Товариство, ми повинні організувати цей процес, і столиця повинна показати приклад всій країні. Тому що інакше ми побачимо, що це є неможливо. Ви згодні на це? Так! Тому, товариство, будемо діяти і будемо готуватися. Слава Україні! Шановні друзі, просимо до слова Олександра Бригинця. Слава Україні! Вітаю вас, шановні друзі! Вітаю всіх українців, вітаю киян, вітаю оборонців свого округу. Знаєте, ми всі демократи, у кожного з нас є свій план, і кожен вважає, що його план найкращий. Але коли кожен з нас окремо буде реалізовувати свій найкращий план, з цього що-небудь вийде? Ні, не вийде. Єдине, що ми всі можемо зробити, це об'єднати всі плани, у кого які є, і зробити один план українського народу, один план Майдану, один план перемоги. Можливо, цей план не ідеальний, абсолютно допускаю. Але хто є ідеальний, що є ідеальний в нашій країні? Нічого. Але принаймні, я точно знаю,
що сьогодні я почув те, що дуже важливо для нашої країни. Ми створюємо паралельні органи влади. Це дуже важливо. Це означає, що ми публічно говоримо про те, що цієї влади, яка нібито є сьогодні в Україні, для нас вже немає. Ми створюємо новий народний парламент. Ми всі цього хотіли. Так, ми всі цього хотіли. Ми готуємося і створюємо народний уряд. Це те, що ми хотіли. Так, це те, чого ми хотіли. І справді ми сьогодні бачили звернення, я бачив, що треба тимчасовий уряд. Справді треба тимчасовий уряд, тому що справжній, о, бачите, хлопці піднімають. Справді треба тимчасовий уряд, бо справжній уряд великий, той, що буде тривати довго, буде призначено після того, як ми проведемо повноцінні парламентські вибори. І дуже важливо сьогодні, на прикладі Києва, показати, як працює народовладдя. Скажіть мені, тут є оболонці? О, я бачу, оболонці тут є. І ми, шановні оболонці, разом з виборами мера і разом з виборами Київради почнемо формувати нову оболонську раду, щоб ми знали, де живе кожен депутат цієї ради і не шукали ту приймальну на цілий район, де можна звернутися до депутата Верховної Ради, а знали, що в кожному будинку чи в кожному мікрорайоні є депутат районної ради, до якого можна прийти і сказати: «Ти що не бачиш, що робиться у нас в дворах і яке наше життя?» Сьогодні влада зробила все для того, щоб довести свою неконституційність. Сьогодні, четвер, 120 депутатів від партії регіонів оголосили прийнятими рішеннями закони, прийнятими закони, які не були прийняті. Янукович, підписавши ці закони, перетворився в злочинця і співучасника злочину. Сьогодні, день хрещення, у нас є великий шанс. Ми почали оновлення і очищення нашої держави. Сьогодні проголошено створення нових органів влади. І це говорить про те, що в найближчий час це оновлення України відбудеться. Я вірю в те, що Україна стане новою. Я вірю в те, що Київ стане новим. І що наша оболонь так само оновиться разом з цим. Слава Україні! Христос захрещає! Дякуємо. Шановна громада, тут у нас на сцені є, кажуть, наш старійшина. І ми просимо до слова Левка Мухяненка. Шановні кияни, шановні представники всієї України, 16 числа Верховна Рада перестала бути нашим парламентом. Зараз в результаті фальсифікації і голосувань абсолютно незаконних, там не було 226 голосів, там було із потолка. За секунди порахували і проголосили 235 і скільки. Це фальсифікація. Отже ж, Верховна Рада стала на шлях порушення законів. І то, що вона проголосила незаконним способом, не є таким чином законом. Реально наш парламент перетворився в що? В місце